реформі сухопутних військ бути чи не бути. Міністерство оборони України має намір змінити Національну академію сухопутних військ у Львові. Відтак планують ліквідувати 3 військові факультети. Однак у місті таке рішення сприйняли негативно. Окрім того, у Львові побоюються, що реформувавши академію, знищать і Яворівський полігон, адже його можуть поділити між собою різні відомства. Про всі за та проти щодо реформування військової частини – далі у сюжеті. Децентралізація військової освіти. Ще за часів Януковича Академію сухопутних військ двічі намагалися розформувати. Зараз знову заговорили про старе – реорганізувати та частково розпорошити 3 українськими містами. Такою інформацією львів'ян приголомшили місцеві депутати, посилаючись на Міністерство оборони. Та цим рішенням обурені не тільки у Львові, а й у столиці. Не можна розформовувати цю академію, тому що насправді за тривалий період часу ця академія показала, що вона готує фахівців, патріотів і героїв України. І ми звертаємося до Кабінету міністрів України, що таке рішення підтримувати не можна. Заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександр Голоднюк виправдовується. Вони проведуть лише маленькі реформи. Розповіли, буцімто зі Львова саперів переведуть у Кам'янець-Подільський, артилеристів – до Сум, а танкістів – до Харкова. В Харкові планується підготовка курсантів за інженерно-технічними спеціальностями. Тобто це ті офіцери, які будуть забезпечувати експлуатацію та ремонт бронетанкової техніки. Саме в Харкові є для цього потужна база для підготовки цих фахівців. Та рішення переводити курсантів туди, де немає полігону для бойових навчань, експерти вважають неправильним. Адже навіщо розривати академію та створювати військові навчальні заклади поблизу кордону з ворогом? Керівники ж академії відхрещуються браком кадрів. Та незважаючи на це, у Львові на базі Національної академії сухопутних військ хочуть створити Інститут морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Підготовку фахівців розпочнуть вже 1 вересня наступного року. Не вистачає сьогодні психологів, дійсно, не вистачає тих офіцерів для реабілітації, не вистачає офіцерів, які б працювали з цивільними адміністраціями, ну і так багато-багато-багато інших спеціальностей, яких взагалі нема сьогодні в Збройних силах. Нагадаємо, проти рішення Міністерства оборони розформувати сухопутні війська у Львові висловилася Львівська обласна рада. А деякі нардепи готові навіть вимагати відставки керівництва Міноборони за спробу знищення Національної академії сухопутних військ. Івана Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».